У неділю Володимир Сковородка пробіг 20-годинний ультрамарафон вулицями Києва, щоб зібрати кошти на купівлю необхідного обладнання для своїх колег. А вже сьогодні готовий передати їм новинки. 100 кілометрів у повному обмундируванні стало нелегким завданням навіть для витривалого бігуна. Вирішили зробити 50 кілометрів, дуже було спекотно. У мене почався пульс підніматися, тому зупинилися на 50. Добігаємо вже на легкі до фінішу о 8 годині, тому що треба зберегти здоров'я. Сьогодні у День рятувальника ми маємо новий національний рекорд. День відпочив, відлежався, пішов на службу, попрацював. Сьогодні, як бачите, живий, здоровий, все добре. Результатом забігу Володимир задоволений. Каже, у першу чергу хотів нагадати всім про нелегку працю рятувальників і вшанувати пам'ять загиблих колег. А ось матеріальні плоди ультрамарафону. Є костюм на нашого водолаза. Костюм водолазний сухого типу, індивідуального пошиву, спеціально від фонду Ukrainian Firefighter Foundation, і човен. Човен передали наші американські колеги, люди, які допомагають. І також є ліхтарі каністрового типу для водолазів, які дуже тримають заряд, дуже довго і зручні. Зручність в тому, що є спеціальна рамка, ося, вона дозволяє водолазу працювати, не виключаючи руку. Оця рамка, вона потрібна для того, щоб водолаз просто накинув фонарь, пальці в нього все працює. Це акумуляторна батарея. Це означає те, що вона буде дуже довго світити, дуже довго. Скільки потрібно. Ліхтарі, костюми для водолазів, акумулятори і надувний човен. Такий інвентар точно стане у пригоді рятувальника. Це човен, який ми використовуємо на озерах, на закритих водоймах. Тобто туди, куди ми не можемо під'їхати, ну, такими більш швидкими, більш мощними такими лодками. Дуже швидко розгортується, у людини появляється шанс на спасіння. Тим часом у планах Володимира та благодійників уже нові звершення. Сподіваюсь, що ми зможемо поїхати з Сковородкою до США і зробити там благодійний забіг. Ультрамарафон вдячності США. І, ну, це те ж саме, як ми робили рік тому, ультрамарафон вдячності Польщі, коли Вова пробіг з Києва до Варшави 854 кілометри. Там ми плануємо пробігти вже 1000 кілометрів. Анатолій Журавльов, Геннадій Нікеєнко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».